Знайомство, обговорення хвилюючих питань, молитва – так відбувався захід з підтримки родичів військовополонених в Миколаєві. Українка Олена Легенчук каже, до 2022 року проживала в Іспанії, однак з початком повномасштабної війни повернулася до України, аби служити військовою капеланкою і, зокрема, допомагати рідним полонених. Сьогодні наша тема – де взяти сили та не втратити себе, коли чекаєш. Я думаю, тема цього заходу говорить за себе, що ми будемо проговорювати те, як сьогодні жінкам триматися, не втратити здоровий глузд, не втратити здоров'я і де брати сили для того, щоб дочекатися свого полоненого. Каже, аби ефективно працювати з людьми, намагається постійно самовдосконалюватись. Я маю педагогічну освіту і зараз вивчаю військову психологію. І також закінчила курси по сексуальній реабілітації для людей з інвалідністю і ветеранів війни. Тобто я постійно вивчаю техніки, методики і їх комбіную разом з духовними практиками. Захід організували представники координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Серед його відвідувачів – Тетяна. Я дуже була зацікавлена в цьому, тому що мій чоловік перебуває в полоні вже 19 місяців. Дуже важко стримуватися, дуже важко це видаються випробування. Від сьогодні зустрічі я ще отримую додаткову підтримку, як себе ще триматися, як себе ще поводити, щоб дочекатися свого чоловіка. Також вирішив прийти на захід і Олександр, який чекає на повернення з полону сина, кадрового військового, захисника Маріуполя. Психологічна підтримка людей, які сюди приходять, вона достатньо важлива. Я працюю, скажімо так, в медицині, я працюю на швидкій допомозі, і я знаю, що це таке. Так що, мене зламати не так-то просто, а людям треба психологічна підтримка. Зустріч анонсували в соцмережах, проводили її в міському центрі підтримки ветеранів війни. Ми надаємо підтримку для родин учасників бойових дій. Це юридична підтримка, супровід соціальних питань, психологічна підтримка. Наша локація була обрана з тою метою, щоб родини, потрапивши до нас, вони знали про наш центр, вони знали, куди звертатися і отримувати таку допомогу. На зустріч з військовою капеланкою прийшли 18 родичів військовополонених, розповіла психологиня координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Вікторія. Ми обзвонювали всіх тих людей, які ми точно знали, що зазвичай залучені до таких зустрічей подібного характеру, які мають в цьому так само ресурс. Тому що ви так само розумієте, багато хто з родин, як би там не було, вони відсторонюються від цього всього. Їм дуже важко переносити зустрічі саме з однодумцями і тими, хто переживає те саме. Каже, планують і надалі організовувати подібні заходи, мета яких не лише психологічно підтримати людей, але й підготувати їх до зустрічі з полоненими родичами. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.